Ольга Виноградова просить водія тролейбуса відкрити пандус, аби вона могла заїхати в салон. Втім, чоловік каже, що у нього немає ключа від відкидної поверхні та їде. Перший тролейбус, як ви бачили, просто сказав, що нема ключа і закрив двері і поїхав. Після цього, я так розумію, всіх було попереджено, бо всі стали виходити, надавати допомогу у потраплянні мене в транспорт і дуже чемно себе вели. Чесно кажучи, здивована, розумію ситуацію, що це просто було попередження всіх водіїв на маршрутах, що треба надавати допомогу, тому що мій недавній опит показав на те, що коли я самостійно, без камери, без експерименту намагалась користуватися громадським транспортом, то водії, кожен із водіїв мені надавав одну відповідь. У мене нема ключа, вибачте, я не можу вам допомогти, закривав двері і їхав. 28 тролейбусів щоденно виїжджає на лінію. Скільки з них призначені для перевезення маломобільних людей? Щоденно порядка 22-23 одиниць. Скільки з них можуть відкривати пандус для маломобільних людей? Всі можуть, але є водії із-за особистої недисциплінованості і небажання допомогти ближньому ігнорують ці вимоги. Які будуть прийматися рішення дисциплінарного характеру та попередження, чи якщо нема бажання виконувати вимоги підприємства, будуть звільнятися. З двох тролейбусів та двох автобусів, які зрештою перевезли Ольгу, пандус упустив один водій. В таких людей, як я, скажімо, з такими нозологіями, електровізок, він сам важить від 65 до 110 кілограм. Тобто тут уже сам візок дуже важкий. І коли водій намагається ззаді за ручки так само підняти мене на баланс, в мене вага вся ззаду. І в мене ламаються ручки. Чому я завжди роблю акцент? Будь ласка, відчиніть мені пандус, щоб ви мене підстрахуєте, я сама заїду. Він же автоматично, його не треба пхати. Водій комунального автобусу перепарковує транспорт, опустивши платформу, виходить допомогти жінці зайти в салон, не відкриваючи пандус. Тому що там нігде було стати, тому я і протягнув далі. Буває, що близько к бордюру не під'їдемо, тому що багато машин стоїть, і ми не можемо сильно близько. Приходиться або десь далі проїжджати, і люди потім починають їхати далі. На підприємстві обліковується 30 одиниць транспорту, з них кожного дня на маршрути виходить 20 одиниць. Весь наш транспорт обладнаний пандусами. Для відкидання пандуса треба спеціальний інструмент, щоб його відкинути. Він є у кожного водія, тому при необхідності водій його застосовує. В посадових обов'язках наших водіїв прописано, що вони мають допомагати людям, які потребують цієї допомоги. Тобто це відкидання пандусу для можливості заїзду в наші автобуси на колясках. Вони завжди виконували і виконують ці норми, які ми перед ними ставимо. Петли заржавели, он не работает. Он не может разложить пандус. Ну смотри, я спрашиваю. Це ненормально. Я вважаю, що ми такі люди, як і всі. Тобто ви розумієте, що ми не просто катаємося ради розвлечення, скажімо так, на вашому транспорті, а ми їдемо кудись по справах. І так само, як у всіх інших людей, ці справи дуже важливі. Станом на 19 квітня на маршрути міста виходить 75 одиниць громадського транспорту, який пристосований, зокрема, для перевезення маломобільних людей. І всім городянам, які зараз мене чують, будуть свідками таких випадків, інформувати
мене безпосередньо через кол-центр Миколаївської міської ради, через комунальні підприємства відповідні. Якщо це тролейбус і трамвай, то КП «Миколаїв Електротранс», якщо наші автобуси комунальні, то це КП «Миколаїв Пастранс». Будемо реагувати, щоб таких випадків більше не було. Валентина Гурова, Юрій Руденко, Юлія Філімон, Євген Мінаков. Суспільне новини, Миколаїв.